Цієї ночі бойовики з мінометів обстріляли житлові райони Станиці Луганської. Там повністю згорів приватний будинок. Один військовий поранений. Чи постраждав хтось із цивільних, зараз з'ясовують. В зоні АТО минулої доби загинуло двоє наших захисників. Шестеро травмовані. Російські окупанти 53 рази відкривали вогонь по наших опорних пунктах. На Донецькому напрямку ворог гатив з важкого зброєння по Авдіївці, Зайцевому, Новгородському і Кам'янці. На Луганщині бандформування обстрілювали позиції українських бійців поблизу Валуйського, Новозванівки і Кримського. Але найбільше провокацій проти сил АТО зафіксовано на Приморському напрямку. На підступах до Маріуполя під вогонь підрозділів російсько-терористичних військ вчора ввечері неодноразово потрапили позиції сил АТО поблизу Широкіного, Водяного, Гнутового, Чермалика, Павлополя. Неподалік Майорська та Верхньотурецького ворог бив з озброєння бойових машин піхоти.